Путін підтримує тварину. Так президент Сполучених Штатів охарактеризував російсько-сирійські відносини в той самий час, як його держсекретар перебуває з візитом у Москві. Тривожні, хоч поки що і не підтверджені надійними джерелами новини, надходять з Сирії. Авіація режиму за підтримки Росії там посилено бомбить одразу кілька міст. А світ тим часом з'ясовує, хто добріший – Асад чи Гітлер. Яна Слісарчук з подробицями. Ще зночі з Сирії повідомляють про нові авіаудари. В провінціях Алеппо, Хама, Ідліб розриваються бомби. Місцеві правозахисники бояться нової хімічної атаки. Серед бомб помічають бочкові, себто начинені потенційно чим завгодно. Але президент Башар Асад цього дня в новинах зовсім з іншого приводу. Світ приголомшений. Білий Дім офіційно порівняв його з Гітлером. Навіть за часів Другої світової не вдавалися до хімічної зброї. Навіть такий покидьок, як Гітлер, не опустився до використання хімічної зброї. Ця заява шокує навіть звичних до скандального прес-секретаря. Гітлер гуманніший за Асада. Наче цього було мало, представник президента Сполучених Штатів, коли його перепитують, називає концентраційні табори «голокост-центрами». Вже за кілька годин на галявині Білого Дому Спайсер кілька разів перепрошує. Але шкода йому не так скривджених почуттів євреїв, як підводити свого шефа. Я зробив помилку, дуже велику, і дуже шкодую про це, тому що моя помилка відволікає увагу від правильних дій нашого президента. Політики і знаменитості обурюються, пропонуючи надіслати йому квитка до музею Другої світової. Низка сенаторів закликає Трампа негайно звільнити свого речника. Трамп цього не коментує. Натомість у чергове звертається через камери до Кремля. Путін підтримує насправді злу людину. Це дуже погано для Росії і навіть для людства. Брати і кидати газ чи бочкові бомби посеред мирних людей, дивитися потім на цих дітей без рук, без ніг, без обличчя. Та це тварина. Якби Росія не підтримувала цю тварину, проблем би зараз не було. За Обами, відповідає Путін вже у своєму інтерв'ю за кілька годин, у Росії зі Сполученими Штатами стосунки були кращі. До останнього сумнівалися, чи зустрінеться він з держсекретарем США у Москві. Натяки на те, що зустріч все ж можлива, лунають від учора. Але приємною вона не стане. Напередодні Рекс Тілерсон поставив перед Росією ультиматум – дружити можна або з Вашингтоном, або з Башаром Асадом. Путін натомість пощікує. Скучно, дівчатки. Це ми вже все бачили, наблюдали. Та ділиться планами своїми та сирійської опозиції. Збираються підбросити опять якесь вещество, обвинити в його примененні сирійській офіційній владі. Ми збираємося офіційно звернутися в відповідальну ООНовську структуру в Гаагі і призвати міжнародне спільнотство розслідувати тщательно ці проявлення. Міжнародна спільнота цим уже займається. Слідом за турецьким урядом, який заявив про смертоносний газ «Зарин», яким Асад атакував Хан-Шейхун, президент Франції Франсуа Оланд твердить, має прямі докази того, що бочки з газом доправили з урядового аеродрому. Чиновники з Білого Дому не на камеру заявляють, Росія не просто знає про це. Саме вона допомагала Башару Асаду прикривати сліди. Яна Слісарчук, Спецкор, 2+2.